вечір. Ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні четвер, 14 квітня. І спочатку коротко основні теми випуску. Негода на Миколаївщині. Сильний дощ із градом пошкодив сільськогосподарські культури. У Миколаївському зоопарку зацвіла сакура. Одне з дерев привезли з Ужгорода, інші – із самої Японії. Сакура – це символ красоти, ізящества, символ іменно хрупкої життя. Гітара зазвучала в стінах Вищого музичного училища культури. Концерт відбувся в рамках фестивалю. Про ці та інші події далі більш докладно. Отже, Верховна Рада ухвалила постанову, якою задовольнила заяву Арсенія Яценюка про звільнення з посади прем'єр-міністра України, а також призначила новим главою уряду Володимира Гройсмана. Відповідне рішення підтримали 257 народних депутатів. Цією постановою також скасовується рішення Верховної Ради про визнання діяльності уряду під керівництвом Яценюка за 2015 рік незадовільною. Замість широкої коаліції утворилася куди ширша опозиція. Та опозиція є невід'ємний атрибут демократії. Я поважаю право і рішення тих політичних сил, які, ще не давши жодного шансу новому уряду, стали до нього в опозицію. Саме тому я не дозволю коаліції приватизувати президента. І я подаю руку всім тим політичним силам, які зайняли місце в опозиції. Хтось до уряду, хтось до президента, але ніхто не має знаходитись в опозиції до України. Голова обласної ради Вікторія Москаленко зустрілася з керівником іранської компанії «Гаді Холдінг» Хусейном Гаді. Під час зустрічі обговорили питання співпраці в сфері застосування нових технологій в дорожній сфері. Відзначимо, що іранська делегація вже зустрілася з миколаївським міським головою Олександром Сенкевичем і обговорили питання застосування нових технологій, зокрема на миколаївських мостах. Була дуже удивлена, приємна тими технологіями, які сьогодні розробляється в вашій компанії. Я вважаю, що за цим майбутнє, тому питання, яке сьогодні заключено нашими меморандумами, как раз предусматривает наше с вами сотрудничество в сфере дорожной области. У свою чергу Хусейн Гаді зазначив, що часто подорожує іншими країнами, але Миколаїв йому дуже сподобався. Також він розповів про компанію і нові технології. Наша компанія – це великий холдинг, який включає в себе компанії, які працюють у сфері інженерії та виробництва матеріалів. У нас великий досвід роботи в Ірані та інших країнах. Дуже важливо не тільки розробити проєкт, а й надалі контролювати процес виконання робіт. Ми готові підтримувати будь-які проєкти, які буде виконувати наша компанія. Іранська делегація вже вивчила стан траси Н-11 та М-14, Інгульський міст і навіть злітно-посадкову смугу Миколаївського аеропорту. У меморандумі відзначені наміри про співпраці в сфері ремонту та капітального будівництва доріг області, в тому числі злітної смуги Миколаївського аеропорту із застосуванням нових технологій. Крім того, передбачено інспектування стану доріг та виконання ходу робіт. Олена Міщенко, телевізійні новини Миколаївщини. Час діяти. Група економічного розвитку Миколаєва обговорила шляхи подолання кризових питань в системі малого та середнього бізнесу, а також які інноваційні проекти, які на даний час терміново необхідно запровадити. На цьому засіданні робочої групи безпосередньо розроблялись та доповнювали стратегії економічного розвитку Миколаєва. Кожен зможе поучаствувати в цьому і доповнити своїм виданням стратегію развития. У нас будут разработаны проекты по индустриальным паркам различным, по велодорожкам. Это все будет связано очень тесно с экономической составляющей, собственно, стратегии. Бурхливо обговорювались болеві точки в роботі малого та середнього бізнесу Миколаєва. Як наголосив координатор групи Роман Ханшин, тут основними проблемами на даний час є низький рівень бізнес-освіти, неготовність об'єднуватись, бюрократія в державних органах тощо. Я сейчас занимаюсь прописанием проекта по инвест-программе, по инвест-паспорту города и создать презентабельный материал, чтобы при общении с инвесторами можно было показывать, рассказывать о нашем городе, чтобы немного менять их видение, картинку, представление о нашем городе. Роман Ханжин наголосив, що зараз вкрай необхідно змінити картину мікро- та макроекономіки, підняти конкурентоспроможність міста на ринку інвестицій, частково змінити академічний потенціал, які кадри зараз необхідні.
Это проработка самых различных экономических партнерств с зарубежными городами, с многими странами. То, что мы уже начали, они сейчас, люди, с которыми мы общаемся, они уже хотят какой-то конкретики. Кандидат економічних наук Любов Кравченко разом зі студентами також входить до складу групи. За словами викладача, при університеті створена лабораторія бізнесу та підприємництва, яка працює над розробкою інноваційних проєктів у різних напрямах. Есть у нас зеленый туризм, сельская местность. Вообще мы работаем над интегральным развитием сельской местности или превращением сельской местности в европейские территории. Вот есть у нас такая тенденция. Студенты очень активно работают, работает серия преподавателей, творческая такая группа преподавателей. И пытаемся как бы наши проекты внедрить какие-то территориальные гранты. Робоча група збиратиметься щотижня для обговорення та вирішення нагальних питань, що виникатимуть при реалізації того чи іншого проєкту. Кожен городянин може приєднатися до групи, а члени Агенції розвитку Миколаєва виступатимуть модераторами проєктів і допомагатимуть у їх реалізації. Катерина Лисюк, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Вчора на Миколаївщині вирувала негода, сильний дощ з градом пошкодив квітучі сади. У Вознесенську град пошкодив сільськогосподарські культури. Очевидці розповідають, що з неба сипали льодяні кульки розміром зі стиглу вишню. Розповіді підкріплюють відповідними фотографіями. Місто засипало шаром граду у 5 сантиметрів. Гроза супроводжувалася щільною зливою. За 15 хвилин міські вулиці перетворилися на вируючі річки. Від граду постраждали квітучі сади, виноградники і розсади овочевих культур в приватному секторі. Особливо дісталося мікрорайону Болгарка. На окремих ділянках градинки остаточно розтанули лише через 4 години після зливи. В селі Лимани Жовтнового району області вздовж алеї пам'яті воїнів антитерористичної операції посадили троянди. Захід, в якому взяли участь школярі та представники сільради, відбувся в рамках екотуру, влаштованого підприємством «Золотий колос». Представники підприємства «Золотий колос» протягом декількох років допомагають жителям району в озелененні населених пунктів. Подібні заходи відбулися вже майже в кожному селищі району. Червоному у нас була дівчинка яблунька, ми заклали яблуневий сад, бо яблуня є символом материнства і захисту дитинства, то кожна дівчинка посадила свою яблуньку, за якою вона разом з хлопчиком вдвох будуть доглядати, яку будуть вирощувати цей яблуневий сад. Але у пам'яті воїнам АТО на території села Лимани створили близько року тому. Депутати сільської ради вирішили увічнити героїв, які не повернулися зі сходу країни, поряд із воїнами-визволителями Другої світової війни. Слава Богу, на нашій території таких воїнів загиблих немає, але вони є в нашому Жовтневому районі. І щоб підтримати тих людей, чиї рідні і близькі загинули, виконуючи такий священний обов'язок, ми вирішили на своїй території, на віддаленій, тобто на самій крайній території Миколаївської області, зробити таку алею. Загалом цього дня вздовж алеї висадили 10 кущів троянд. Я поважаю воїнів АТО, і мої близькі, рідні воюють в антитерористичній операції, приймають участь. Тому це дуже важливо для нас зараз. Я поважаю тих людей, які зараз воюють ради нас, щоб ми спали ночі в тишині, щоб не були на війні. В найближчому майбутньому алею прикрасять ще декількома видами квітів, а школярі планують створити тут фотоінсталяцію. Денис Іванов, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаївському зоопарку зацвіла сакура. Її цвітом милувалася і Галина Щерба. Квітка сакури глибоко символічна в японській культурі. Уособлює красу. Ще пак, адже сакура належить до сімейства трояндових. Її образ часто використовується в японському мистецтві. Існує навіть давня традиція милування сакурою. Сакура – це символ красоти, ізящества, символ іменно хрупкої життя. Якщо ви поїдете в Японію, созерцати сакуру можна з января місяця. Цей праздник в Японії називається ханамі – созерцання цвітів. Починається в январі, закінчується в кінці апреля. Виходять метеорологічні зводки, на якому
острове, в каком городе ви можете наблюдать і созерцать эти цветы. Сакура – назва кількох дерев підродини сливові. Найчастіше позначає вишню дрібнопилкову. Багато її видів використовуються тільки як декоративні і не плодоносять. Сакура – унікальне дерево. Це вишня, существує 16 видів і більше 400 різновидностей. На території Миколаївського зоопарку росте кілька дерев сакури, які квітнуть у різний час. Одне з них – з Ужгорода. Інші – із самої Японії, подаровані директором зоопарку міста Тама. Тож миколаївцям, щоб споглядати цвітіння екзотичної рослини, не треба їхати за 3-9 земель. Її можна побачити і тут, у місті. Але слід поспішати, бо цвіте сакура усього декілька днів, тож треба встигнути помилуватися її ніжною красою і, можливо, написати хоку, як миколаївець Аркадій Давагян. Весна в моєму саду. Увижу сакури прекрасне пробуждення. І сам проснусь. Живу. Галина Щерба, Олександр Попов. Телевізійні новини Миколаївщини. Виставка фіалок відкрилася у Миколаєві. Протягом 4 днів у галереї на Спаській 45 всі бажаючі зможуть не тільки помилуватися красою квітів, а й отримати консультації по догляду за рослинами. Володимир Миколаєвич разом з дружиною Любов'ю Олексіївною – одні з перших відвідувачів виставки фіалок. Подружжя розповідає, від краси перехоплює подих. Тому вирішили придбати для себе декілька квіток. По виставці я приобрів з жінкою за своєю любимою. От що подобається, то й покупаю. Ну, як? Ну, люблю як цвіти, красивих жінок, ну, іноді рибалку. Організували виставку квітів Миколаївський клуб «Південна фіалка». У колекціях членів об'єднання понад 1000 видів. За останній рік до флористів приєдналося чимало миколаївців. В нашому місті з'являється більше любителів кімнатного цвітоводства. Дуже радують те, що приходить молодь, те, що цікавить не тільки жінок, але й чоловіків. Фіалка сама по собі квітка невибаглива. Головне – правильно доглядати. Ну вот, купила вот такую Марию-искусницу, потом, что я еще купила, первую леди купила. А дома вы выращиваете, да, тут же занимаетесь, да. Так для себя, для красоты? Да, любитель. Якщо власник буде прислухатися до рекомендацій спеціалістів, то вона буде радувати господаря своїм світінням цілий рік. Приглашаємо всіх на виставку! Наталя Приходько, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Студенти Чорноморського державного університету імені Петра Могили незабаром візьмуться наводити лад на території Миколаївського некрополя. Перше прибирання мало розпочатися вже сьогодні, проте історія кладовища настільки захопила активістів, що зустріч перетворилася на екскурсію. Честю і кров'ю вінчини. Напис краєзнавець Тетяна Губська знайшла під час дослідження тієї частини кладовища. Тут були поховані учасники і російсько-французької війни, і розстріляні полонені, а згодом і репресовані під час революції 1917 року. Та найбільше зацікавили істориків загиблі і поховані тут в часи Першої світової війни. Вони виходили з цього світу в свої 20-23 роки. Як правило, не встиг оставити потомство. Війна вбивала одразу кілька поколінь неродившихся миколаївців. І з нашими миколаївськими фаміліями. Це синів'я наших купців, надворних совєтників, преподавателів, воєнних людей. Можна сказати, що це воєнна еліта нашого міста. Колись поховання цих людей рахувалися тисячами. Сьогодні ж, розповідає краєзнавець, залишились лише зо три десятки понівечених могил. Решту вандали розвалювали протягом останніх 25 років. Єдине, що залишається незмінною згадкою про той період – дослідження, описані в книзі «Честю і кров'ю Вінщини». Для студентів ці історії стали справжнім відкриттям. Поразило те, що ось ці хлопці, вони не боялися йти на війну і були готові захищати свою родину. Зачепило те, що ці хлопці були набагато старші від мене. Їм було 20-25 років, і вони йшли на війну, вони не боялися. І, ну, чесно кажучи, мені було якось, ну, моторошно трохи, жаль їх. Студенти зізнались, що подорож викликала багато запитань про міста та його славетних жителів. Завершилась екскурсія біля поховань відомих миколаївців середини 20-го століття. Серед них – адмірали, військові, колишні очільники міста. Денис Іванов, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини.
Кращі учні спеціальності верстатник широкого профілю сьогодні зібралися у виробничих майстернях на базі заводу «Зоря-Машпроект». В рамках обласного конкурсу фахової майстерності п'ятірка кращих представників миколаївських учбових закладів змагались за право представляти нашу область на всеукраїнському етапі. Сьогодні на Миколаївщині верстатників широкого профілю готують лише у трьох навчальних закладах – на Чорноморському суднобудівному заводі, в Первомайському професійно-технічному та Миколаївському машинобудівному ліцеях. До останнього часу жорсткої нестачі висококваліфікованих кадрів в місті поки що не було, але реформування освітньої галузі може змінити ситуацію. Виникла потреба саме в замовленні. Адже в тому ж місті Миколаєві дуже багато дітей, які з сільської місцевості, які не будуть потім поповнювати, ну, скажімо, заводи міста Миколаєва, тобто проблеми є. Подібні ж конкурси відбуваються, аби популяризувати ці спеціалізації та привернути увагу влади до проблем навчальних закладів. Зокрема, демонструють вміння учнів виконувати складні завдання з великою кількістю дрібних елементів. Для того, щоб виконати совершенствовать деталь, чтобы она была годная, необходимо обладать практическими навыками очень хорошими, высокими. Обласний конкурс відбувається в два етапи – теоретичний та практичний. Письмова перевірка знань, за результатами якої майбутній майстер отримує допуск до практичного завдання. Щоб його виконати, учень має вміти працювати і на столярних, і на фрезерних верстатах, розбиратися у кресленнях та вправлятися із вимірювальним приладдям. І фахівці-початківці, стверджують члени журі, довели, що можуть конкурувати із працівниками заводу. Денис Іванов, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. В середній школі села Михайло Ларине Жовтневого району відбувся благодійний ярмарок. Діти власноруч виготовили та продавали солодощі і випічку. Клубу Михайло Ларину вже давно немає, тож осередком культури стала середня школа, де відбуваються акції, важливі не тільки для школярів, але й для усіх мешканців. Так і сьогодні шкільний захід від серця до серця перетворився на значну подію та об'єднав усе село. Дуже вдячна громадськості, мамам нашим, бабусям, які завжди відгукуються. Ви знаєте, наша земля багата гарними людьми. Справді, ми, українці, такий щирий народ, що ми завжди підтримаємо в біді. Всеукраїнська благодійна акція, яка єднає школярів у бажанні допомагати хворим одноліткам, триває протягом 10 років. Школа завжди до неї долучається. А цьогорічну подію селяни запам'ятають ще й концертом від професійних миколаївських колективів. Сегодняшнее мероприятие является собой яркий пример сотрудничества всех секторов администрации, включая образование, культуру, областных депутатов в лице Надежды Валерьевны Ивановой. Очень приятно отметить то, что сплоченность проявили не только организаторы, а также люди, которые непосредственно пришли на концерт и будут смотреть это мероприятие, этот концерт. Дійсно, свято на селі могло би не відбутися, якщо б на допомогу не прийшли небайдужі меценати. Привезли сьогодні артистів сюди, ну і, звісно ж, поучаствуємо в покупці прекрасних вкусностей, які приготовили діти і їх родителі. Концерт, який вони сьогодні подивляться, такі концерти – це рідкість. Такого плану оркестрів у нас на області сьогодні, ну, по інформації надані мені, всього 18 на області. Зібрані на ярмарку кошти підуть на придбання обладнання для Миколаївської обласної дитячої лікарні, а частина з них – на допомогу хворому хлопчику, жителю Жовтневого району. Олена Ігнатенко, Наталія Якобсон, Олександр Попов. Телевізійні новини Миколаївщини. Стан та перспективи культурологічної науки обговорювали під час другої всеукраїнської науково-практичної конференції, що розпочала свою роботу на базі Миколаївської філії Київського національного університету культури і мистецтв. Про що говорили її учасники, дізнавалася і наша знімальна група. Вже вдруге приїздять на Миколаївщину науковці-культурологи. І обговорити є що. На минулорічній конференції було ухвалено низку рекомендацій. Саме на них і зробили акцент сьогоднішні учасники. Згідно резолюції минулорічної конференції, було рекомендовано саме в цьому році доповіді присвятити наступним темам. Темам, пов'язаним з визначними датами для України, які святкуються в 2016 році. Це незалежність України, 25-річчя, 45-річчя з дня заснування університету культури саме в місті Миколаєві і, звичайно, ювілейні дати.
Крім пленарної частини, традиційно працюватимуть секції, адже конференція практична. Учасників конференції запросили відвідати і прослухати лекції з кількох напрямків. Причому своїми відкриттями в царині культурологічної науки ділитимуться не тільки провідні вчені, а й студенти. Останніх у конференції 90 осіб. І це представники не тільки миколаївських вишів. Причому саме студентські секції користуються більшою популярністю. Я хочу сказати, що викладачі, як правило, прагнуть потрапити саме на студентські секції, тому що вони завжди креативні, інноваційні, такі, знаєте, проблемні, цікаві, там дійсно є чому повчитися. Креативність можна оцінити за темами, про які розповідають студенти. Звичайно, що за основу беруть місцевий матеріал, і тут можна відшукати чимало цікавого, чого лише варта творча спадщина відомого художника Андрія Антонюка. Студенти готують цілі доповіді. Я буду рассказывать о его символике в творчестве. То есть он изображал много предметов, которые внесут в себе определенные символы, и которые для обычных людей это непонятно. Не межнуються і інші виступи, а також чисельні майстер-класи. Олена Міщенко, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві триває фестиваль-конкурс «Гри на народних інструментах «Золота струна». У його рамках, крім майстер-класів, відбулось кілька концертів. Гітара звучала в стінах Вищого музичного училища культури. Подібні концерти в рамках фестивалю – не просто культурний захід. Для молодих музикантів це ще одна можливість отримати майстер-клас від професіонала. Адже цього вечора на сцені Вищого музичного училища культури виступав член журі, лауреат міжнародних конкурсів Володимир Доценко. В Миколаєві вже не вперше. Враження тільки добрі. Прекрасне впечатлення від міста. Город чудесний, чувствується з культурними традиціями. І дуже красивий, дуже уютний такий. И публика замечательно, очень отзывчивая. И, знаете, мне комфортно как музыканту в вашем городе. Повної віддачі та віртуозного виконання від музиканта чекала і публіка. Очень люблю гитарную музыку, очень люблю гитару. Вчера услышала исполнение вот одного из членов жюри конкурса и решила пойти. Ожидаю очень позитивных эмоций. Хотим послушать хорошую музыку. Любите гитару? Да, очень даже. Вообще любим струнные инструменты. Вчера были на концерте, очень концерт понравился. Музикант показав справжні дива виконання музичних творів. У руках Володимира Доценка гітара співала, сумувала, навіть передала биття серця. А у відповідь – щирі опліски, як подяка за гарний вечір. Олена Міщенко, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. І це вся інформація на цей час. Такими подіями запам'ятався цей день, четвер, 14 квітня. Бажаю вам усього найкращого і до побачення.